Унікальний будинок звели у Британії. Архітектори використали блоки, виготовлені з корків. Проект уже внесли до списку найбільш цікавих архітектурних новинок цього року. Помешкання складається з п'яти автономних частин. В домі є кілька кімнат. Він не потребує обігріву. Його легко розібрати. Та головне, такий будинок екологічний і недорогий. Заходьте до нашого унікального будинку ніби звичайне помешкання: вітальня, кухня, спальня та це особливий будинок. Усе зроблене з коркових блоків. Відчуйте, який тут особливий запах, ніби в лісі. Стіни такі теплі і приємні на дотик, адже все натуральне. Архітектори протягом двох років шукали необхідний матеріал для свого нового проекту. Прагнули створити екологічне і водночас недороге помешкання. Використали залишки від дубових корків. Їх присували і робили невеличкі цеглинки. Коркові блоки надзвичайно легкі, їх можна швидко зібрати докупи. До того ж, не потрібно цементу чи клею. Для повноцінного будинку знадобилося понад тисячу блоків. Конструкція з п'яти секцій. За бажання власник може сам перепланувати будівлю. Ми точно не можемо відповісти на питання, як довго можна буде жити в такому будинку. Та матеріал зберігає тепло і доволі міцний. Павільйон з корку, наприклад, у Португалії простояв майже 20 років. Для такого будинку не потрібне утеплення. Увесь матеріал можна буде повторно переробити. Корковий будинок уже у списку претендентів на престижну британську премію Стерлінга як найкращий архітектурний проект року. Розробники сподіваються здобути не лише винагороди від експертів, а й популярність серед жителів. Анна Боль факти Айсі